Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих воїнів-інтернаціоналістів. Хтось не повернувся з війни в Афганістані, хтось загинув на Сході вже у наші часи, відстоюючи цілісність України. Ця війна закликала майже більше 150 громадян Рахівщини в Афганістан. Ця війна причинила велику біль безпосередньо як тим, хто брав участь у війні, так і тим, які чекали вдома своїх синів, батьків. Сьогодні, в цей день, хочеться згадати також про тих, які поклали своє життя за захист цілісності нашої держави на Сході України. Сьогодні ми всі низько схиляємо свої голови перед світлою пам'яттю полеглих у цих війнах. Ветеранів нагородили грамотами від районної та міської влади. Після урочистого заходу колона вирушила містом. У нас в районі загинуло з нашого району 5 чоловік і один пропав безвісти. Зараз і по нинішній час не знаємо за нього інформації. Вже біля монументу воїнам-інтернаціоналістам провели мітинг реквієм за загиблими. Священник прочитав молитву. Присутні поклали вінки та квіти до підніжжя пам'ятника. Людина живе, поки живе пам'ять про неї, і якщо ми не будемо це пам'ятати, то ніхто не буде. Наші діти мають внуки пам'ятати, що така людина була, яка внесла гори, і вона не мала повторитися.